У Димитрові активно впроваджується програма з енергозбереження. Крім утеплення фасадів, споруд та приміщень, а також установки блоків управління теплозабезпечення, одним із важливих етапів є заміна віконних блоків. Для того, чтобы заменить всех окна по школам и детским садам, требуется порядка 14 миллионов гривен. Если поменять только по школам, выбрали самые холодные классы, это порядка 1 миллиона гривен. Ну, исходя из того, что средств в бюджете у нас таких нет, было выделено всего 200 тысяч и было обращение к родителям. Те, у кого есть возможность и желание, опять же, возможность и желание, там, где действительно холодно и родители считают необходимым поменять, помочь пойти навстречу по программе 50 на 50, то эта программа будет работать ближайшие полгода. Многие родители в классах и в школах уже отозвались на наш призыв и согласны сейчас принимать участие в этом этапе энергосбережения по замене окон в программе 50 на 50. То есть 50% замены оконных блоков финансируют из местного бюджета и 50% финансируется за счет родительских средств. Грошове питання не стало занадто спірним у взаємовідносинах школи та батьків. Обидві сторони розуміють, діти повинні навчатися у теплих класах, тому й підтримали ініціативу керівництва. Загальноосвітню школу номер 10 вели в експлуатацію більше 35 років тому. Вікна знаходяться не просто у поганому стані, вони ледве тримаються, тому їх заміна вкрай необхідна. Такі роботи тривали у 6 А-класі, це був один із найхолодних. І з розумінням до цього поставилися і батьки. Одно окно нам дали с полком. Школе 36 лет. Два окна, конечно, были в очень плачевном состоянии. И поэтому родители на собрании решили сами своими силами эти два окна поменять, чтобы сразу уже всю эту грязь в классе убрать. Мой ребенок учится в этом классе. Мы решили этот класс поддержать и поставить ему окна пластиковые. Каждый год мы сдаем по 180 рублей на нужды школы, классов. И с этих денег нам решили поставить окна, поэтому нам вышло не накладно. Мы решили добавить еще к этим деньгам и поменять окна. По 50 гривен еще сверху добавили. Для батьків дуже важливо, щоб діти почували себе комфортно і були у повній безпеці. Заміна віконних блоків навчальному процесу шестикласників не завадила. На час роботи учнів було переведено до іншої класної кімнати. Процес встановлення пластикових вікон йшов швидко та професійно. Робочі обережно демонтували старі вікна і встановлювали нові. Вот начало демонтажа и заканчивая монтажом, где-то часа полтора-два это на одно стекло. То есть процесс работы очень быстрый, стараемся быстрее сделать. За день стараемся подготовить класс полностью к следующему дню. То есть полностью установка вся. Роботи по заміні віконних блоків на сьогодні ведуться у загальноосвітніх школах номер 6, 9, 10, 17 та в українській гімназії. Нові пластикові вікна дозволять запобігти протягам, а завдяки звукоізоляції допоможуть школярам максимально сконцентрувати свою увагу на навчанні, не відволікаючись на сторонній шум. А ще ці вікна максимально пропускають сонячні промені, завдяки чому клас буде не тільки теплим, але й максимально освітленим.